Добрий вечір. В ефірі «Подільська панорама». У студії Людмила Покас із сурдоперекладом Ольга Рибак. Коротко про головне. Про нелегкий заробіток на хліб насущний. Інфляція з'їдає доходи краян. Жереб кинуто. Україна відмежовується від агресора фортифікаційними спорудами, до зведення яких долучаються і подоляни. Телебачення очима дітей. За допомогою олівця та акварелі малеча Хмельниччини розповіла журналістам, яким має бути телебачення сучасності. Інфляція з'їла доходи краян, хоча середня заробітна плата у порівнянні із початком року в області виросла майже на 13%, реально наймані працівники почали отримувати на 24% менше. Ситуацію із цим виплатами не покращилась навіть постанова Кабміну, котра зобов'язала роботодавців збільшити індексацію до рівня офіційної інфляції. Для виконання урядової директиви керівники деяких установ почали відправляти своїх працівників у неоплачувані відпустки, а подекуди урізати всі можливі доплати та премії. Окрім того, збільшилося навантаження на місцеві бюджети, оскільки з державної скарбниці не надходить достатньо коштів для виплат медикам та освітянам. У деяких районах Хмельниччини недофінансування по кожній із цих бюджетних галузей сягає 10 мільйонів гривень. В уряді обіцяють переглянути держбюджет та повернути бюджетам місцевим коштам, витрачені на зарплати бюджетникам. Україна і далі будує оборонні споруди, відмежовуючись від країни-агресора. Хмельниччина теж бере участь у зведенні укріплень. Нині 10 краян вирушили до Донецької області, там чоловіки впродовж 2 тижнів займатимуться копанням рову. 10 жителів Хмельниччини вирушають на Донбас зводити фортифікацію. Офіційно всі вони добровольці. З собою везуть навіть деяке знаряддя. На даний момент взяли 2 бензопили. І шансовий інструмент, тобто ті інструменти, які необхідні для земляних робіт. Добровольці з Хмельниччини копатимуть рів на межі Донецької області і Росії. Звідти до лінії фронту 50 кілометрів. Серед тих, хто їде у зону АТО, і Олексій Прокопчук. За радянських часів чоловік служив у Афганістані, тож про війну знає не з чуток. Там, скоріше всього, будемо копи копати, а там що, такого нічого сложного не буде. Проект фінансується за кошти громади. Спонсори подбали, зокрема, і про забезпечення добровольців найнеобхіднішим – харчуванням, водою та пальним. Фінансування даної бригади відбувалося за рахунок допомоги і сільських голів, і підприємств. Тобто дуже велику допомогу зробили голови сільських рад харчуванням. Водою приблизно 1 тонна води, тому що там є деякі проблеми з питною водою. У зведенні фортифікаційних споруд беруть участь представники всіх регіонів України. Оборонні укріплення зараз будують не лише у зоні АТО, а й вздовж всього кордону з Росією у Чернігівській, Харківській та Херсонській областях. Світлана Русіна, Ілля Васильєв для інформаційного випуску. На Донеччину вирушила і бригада фахівців із Кам'янця-Подільського. Інженерно-будівельна група замінить першу бригаду, яка впродовж 10 днів перебувала на спорудженні фортифікаційних споруд. Кам'янець-Подільський район отримав нового керівника. Президент Петро Порошенко призначив головою Кам'янець-Подільської райдержадміністрації Василя Сукача. Дотепер Василь Сукач обіймав посаду заступника міського голови Кам'янця-Подільського. У районі не було голови райдержадміністрації ще із листопада минулого року, коли голова райдержадміністрації Володимир Барановський написав заяву про звільнення. Нагадаю, у травні глава держави призначив також керівників Теофіпольської і Білогірської райдержадміністрації. Нове медичне обладнання вартістю майже 5 мільйонів гривень нарешті встановили у Хмельницькій міській дитячій лікарні. Сучасний цифровий рентгенографічний комплекс, гастрофіброскоп із відеосистемою та УЗД-апарат закупили за кошти, виділені міською та обласною радами. Новітнє медичне обладнання, переконані медики, сприятиме швидшому встановленню точних діагнозів та дозволить ефективніше лікувати навіть наймолодших пацієнтів дитячої лікарні. Далі у «Подільській панорамі» про таке. Про ще одну не нашу війну. Афганці краю просять захисту у влади. На роботу без досвіду або про ідеальних роботодавців та примхливих робітників. Телебачення очима дітей. За допомогою олівця та акварелі малеча Хмельниччини розповіла журналістам, яким має бути телебачення сучасності.
Недостатнє фінансування, зростання кількості інвалідів хворих, брак коштів на підтримку учасників антитерористичної операції. Про такі нагальні проблеми заявляють сьогодні члени обласної, районних та міських організацій ветеранів Афганістану. Саме вони виступили ініціаторами зустрічі із головою облдержадміністрації. Традиційна зустріч з владою афганці розповідають, як живеться їхнім ветеранським організаціям. Про все, що вдалося зробити, а головне – про проблеми. Представники найчисельнішої Хмельницької міської спілки ветеранів Афганістану нарікають на брак грошей, а ще на руйнування пам'ятника афганцям в обласному центрі. Мовляв, меморіал псують діти, які катаються поруч на скейтбордах. Відремонтувати пам'ятник має міська влада, але в разі чого допоможе і обласна. Принаймні, в цьому запевнив очільник краю Микола Загородний. За його словами, підтримка афганців була і залишається одним із пріоритетів діяльності влади. Обласним бюджетом передбачено цільові видатки: одноразова матеріальна допомога 2 мільйони гривень, дороговартісне лікування 3 мільйони гривень, зміцнення матеріально-технічної бази госпіталю ветеранів біля 1 мільйона гривень, надання фінансової допомоги громадським організаціям 525 тисяч гривень. Маю надію, що сьогоднішня ситуація в державі активізує співпрацю влади та громадськості, активу афганського руху задля вирішення тих проблемних питань, які ставить перед нами сьогодення. Представники Волочиської районної спілки афганців розповіли, кричущих проблем в організації наразі немає, хіба що потрібна фінансова допомога важкохворому члену спілки на проведення операції. Гроші потрібні і на підтримку інвалідів, кількість яких серед афганців щороку збільшується. Кількість інвалідів зросла майже в два рази, починаючи першої, другої, третьої групи. Сім'ї загиблих, якщо брати, то було в нас 111 сімей загиблих в Афганістані, два пропавших безвісті. На сьогоднішній день тільки 66 залишилося родин сімей загиблих. У Городоцькому і Денеєвецькому районах афганців підтримують відповідно районна влада і місцеве підприємство. Йдеться про виділення приміщення, укладання відповідної угоди про співпрацю і навіть про вирішення всіх проблем, так би мовити, за телефонним дзвінком. Ізяславські ветерани бойових дій планують відкрити музей, який хочуть розмістити у приміщенні контрольно-пропускного пункту колишньої військової частини. Члени Кам'янець-Подільської районної спілки афганців вже будують музей. А от представники Кам'янець-Подільської об'єднаної міськрайонної організації ветеранів Афганістану усі зусилля спрямовують на допомогу учасникам антитерористичної операції. Наразі чимало колишніх афганців Хмельниччини знову взялися за зброю і нині захищають суверенітет України на Донбасі. Анна Михайловська, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску. На роботу без досвіду та у шкільному віці. В обласному центрі у парку імені Тараса Шевченка вирувало місто професій. Мета проекту – дати можливість кожній дитині спробувати себе у різних професіях. Біля головного входу в сквер кожна дитина отримувала паспорт, картку професії та мала можливість влаштуватися на роботу. Сумлінні працівники за виконану роботу отримували зарплатню, яку потім мали можливість витратити в крамниці солодощів та подарунків. Подробиці знає наша кореспондентка. Уже вдруге в Хмельницькому відбувається місто професій. Тут усе по-справжньому, майже як у дорослому житті. Хочеш придбати якусь річ, йди на роботу, виконуй свої посадові обов'язки та отримуй зарплатню. Ми створюємо модель суспільства, де діти на вході отримують паспорт, вони мають можливість працювати. І ми дуже серйозно проводимо розмову з нашими роботодавцями в лапках, щоб діти працювали, щоб просто так гроші не видавали. Що діти мають відчути, що гроші – це певна праця, яку треба заробити, просто так нічого не буває. У місті професій до ваших послуг понад 20 різних спеціальностей. Представлено сьогодні 23 професії, навіть більше, ніж минулому році. Дуже яскраво представлені силові структури, вони трохи розширені, як ви бачите. Дуже яскраво представлені, як і минулого року, рятувальні служби. Да, ви помітили, що сьогодні навіть оркестр є від силових структур, що дуже приємно. Найбільше натовпу збирається саме біля працівників правоохоронних органів. Вони демонстрували публіці зброю. Чимало тут відстріляних трофеїв зі сходу країни. Снаряд гаубиці 152-го калібра, відповідно міститься осколочно-фугасний снаряд. Це вже тут представлено, наприклад, снаряд від ракетної системи залпового вогню «Град». Їх є 40 направляючих. Це після розриву снаряду утворюються отакі от елементи. Тут, наприклад, показана хвостова частина самого цього снаряду. Взагалі цей снаряд, він 2,8 метрів загальна довжина у направляючих. Це тільки невелика його частина. Та окрім популярних нині військових спеціальностей, представлені в імпровізованому містечку й робітничі професії.
Ну і зазвичай обов'язково робітничі професії, які ми пропагандуємо, на яких ми робимо акцент. У нас є сьогодні і будівельники, і кухари, і перукарі. Тобто те, що сьогодні актуально, я вважаю, що втрачає певну таку популярність в країні. Нам би хотілося на це звернути увагу. Юні хмельничани точно знають, ким бачать себе у майбутньому. Хтось хоче бути схожим на батьків. Бути таким татом. Він стоїть на дорозі і лапає бандитів. Ветеринаром. А чому? Бо мій тато так. Така робота в нього. Деяким до вподоби професія у сфері послуг. Кондитер. А чого ти хочеш бути кондитером? Він пече смачні торти. Інші бачать себе в медицині. Лікарем. А чому? Мені подобається ця професія. А от 9-річна Валерія – майбутня захисниця країни. Все-таки піду на війну. А чого? Я буду захищати свою рідню. А тобі не страшно? Ні. А в тебе хтось в родині? Воюють? Да, папа мій. Він був в Луганську. Дарина Денисенко, Андрій Лазарук для інформаційного випуску. Суспільне телебачення «Очима дітей». Конкурс із такою назвою відбувся серед маленьких пацієнтів Хмельницької міської дитячої лікарні. Малюки, котрі хворіють на дитячий церебральний параліч, мають порушення центральної нервової системи та опорно-рухового апарату, за допомогою олівців та фарб відтворили своє бачення ролі телебачення та проілюстрювали, які телепрограми вони хочуть бачити. Трирічна Марійка – сонячна дитина. Незважаючи на проблеми зі здоров'ям, вона обожнює малювати. Сьогодні дівчинка зобразила рибок. Тато Марійки каже, що саме малювання допомагає таким дітям розвивати необхідні життєві навички. Діткам, я думаю, все-таки, знаєте, вони у нас маленькі, їм подобається спілкуватися і так, розвиватися, щось робити. От, вони, наші діти нічим не відрізняються від, ну, від звичайних, здорових. Тому вони мають жити теж якось повноцінним своїм життям, своїм дитинством. Хочемо також так само, щоб дитинка знала це, любила чимось займатися, що їй подобається, що нам навіть щось не виходить, ну, дамо їм допомагати. У конкурсі «Суспільне телебачення очима дітей» взяла участь малеча різного віку, яка перебуває на лікуванні та реабілітації у Хмельницькій міській дитячій лікарні. У яскравих малюнках дітвора зобразила те, чим вона цікавиться та що хотіла б бачити по телевізору. Наші дітки разом зі своїми батьками намалювали світ, в якому вони живуть. Саме малюнок, олівці, акварелі дали можливість розкрити внутрішній світ дитини, бачення сьогодення. Кожен малюнок – це бачення навколишнього світу очима дітей. Тому кожен із них намалював те, що він, що найближче йому – це і його сім'я, його заняття в центрі реабілітації, тому що там є малюночки із центром, любимі мультики. Тобто це дитинство, одним словом. Переможців у конкурсі не було. Всі дітлахи отримали у подарунок м'які іграшки та яскраві розмальовки. Дітки із ДЦП, із особливостями фізичного розвитку почали малювати, відтворювати на папері, яким вони бачать суспільне. Тобто суспільне – це те телебачення, яке має зацікавити наших людей, глядачів. Не ми маємо диктувати контент каналу, а маленькі подоляни, маленькі діти, які мріють, які би хотіли бачити на екранах мультфільми, можливо, подорожі, інші країни. І це те, що ми маємо втілювати в життя. Саме суспільне телебачення покликане об'єктивно висвітлювати сьогодення та привертати увагу до найболючіших питань. І, зокрема, висвітлювати недитячі проблеми наших дітей. Анна Оникієнко, Юрій Чорний для інформаційного випуску. На Хмельниччині вантажівкам заборонили рух у день 9 дорогами області з 1 червня, великоваговим транспортним засобам з загальною масою понад 24 тони або навантаженням на віз більше 7 тонн рух із 10 до 22 години на 9 дорогах краю заборонено. Обмеження руху діє при температурі повітря більше плюс 28 градусів. Фахівці наголошують, асфальтобетонне покриття, якого найбільше на наших дорогах, під дією високої температури стає більш пластичним, просідає, утворюються колії та інші деформації. Наразі працівники облавтодору встановлюють на автошляхах загального користування відповідні дорожні знаки та пано для інформування громадян.
Подільські стрибуни повернулися із Кубку України з легкої атлетики. Наша область на змаганнях представляли троє спортсменів. Утім, піднятися на п'єдестал пощастило не всім. Віктор Черниш став четвертим, а Дмитро Тидень – сьомим. Найкраще виступила Марина Бех. Стрибок у довжину на 6 метрів 63 сантиметри приніс хмельничанці золото. Високий результат. Майстер спорту міжнародного класу показала Марина Бех. Вихованка тренера Крушинська Вадима Вікторовича. Вона вже стверджується як краща стрибунка в довжину в Україні. Це дуже фізично обдарована і працелюбна дівчина. В неї майбутнє, я думаю, велике. Я думаю, що вона буде учасницею Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро. І я на то дуже надіюсь. На цьому подільська панорама завершується. Далі про погоду. До зустрічі. 3 червня на Хмельниччині синоптики прогнозують мінливу хмарність. Уночі без істотних опадів, вдень місцями невеликий короткочасний дощ, гроза. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 12-17, вдень 25-30 градусів тепла. У Хмельницькому повітря прогріється вночі до 13-15, вдень до 27-29 градусів. У наступні 4 доби без опадів. Лише 4 червня місцями пройдуть короткочасні дощі з грозами. Вдень можливий град і шквали до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря дещо знизиться вночі до 9-14, вдень до 21-27 градусів із позначкою плюс.